Андрій Гардашніков і мої гості сьогодні напередодні Всесвітнього дня боротьби проти раку фахівці Кіровоградського обласного онкологічного диспансеру, а саме Олександр Жигун, завідуючий відділенням урології даного диспансеру. Добрий вечір. Добрий вечір. Ганна Богатир, завідуюча мамологічним відділенням. Добрий вечір. І Олександр Бондаренко, завідуючий гінекологічним відділенням Кіровоградського обласного онкологічного диспансеру. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, раз ми в прямому ефірі, у нас є звичні канали зв'язку. Це телефон прямого ефіру 24-09-55. Повторю номер телефону для того, щоб ви могли подзвонити і поставити своє запитання. 24-09-55. Також у нас є можливість написати коментар тим, хто нас дивиться в Фейсбуці. Я буду намагатися максимально ретельно слідкувати за наявними питаннями. Якщо у користувачів Фейсбука такі з'являться, то я зможу на них відповідати. Традиційно нагадую про існування групи «Хоспіс Кіровоград» або «Життя без болю». Ця група створена в соціальній мережі Facebook, де ви її зможете знайти. І вона створена для допомоги паліативним пацієнтам з вираженим болем, яким не проводиться адекватне знеболення. Повідомляйте про такі випадки, наскільки зможемо, будемо допомагати інформаційно. Можливо, і видасться якимось, скажімо так, чином зв'язатися і таки мотивувати наших колег для того, щоб надавалося повноцінне знеболення. Якщо ви не є користувачом інтернету або і в тому числі соціальної мережі Facebook, ви можете скористатися номером телефону волонтера групи «Хоспіс Кіровоград або життя без болю». Нагадую його номер телефону 095-025-96-91. Ще раз повторю номер телефону волонтера групи «Хоспіс Кіровоград або життя без болю» 095-025-96-91. І тепер ми переходимо до нашої теми. Наскільки, колеги, ви вважаєте для нашої області важливим ось такий день, як буде 4 лютого, да? День боротьби проти раку. Ми боремося начебто, да, щоденно протягом року всім колективом диспансеру і не тільки ми. Але наскільки це важливо і наскільки для Кіровоградської області питання захворюваності на рак є важливим і актуальним? Дело в том, что, наверное, ни для кого не секрет, что в последнее время заболеваемость возрастает. И заболеваемость Кировоградской области, в частности, лидирует по Украине. Поэтому эти вопросы, которые мы сейчас поднимаем, они действительно очень актуальны на сегодняшний день. Есть необходимость как можно доходчивее объяснять людям, что необходимо стараться выявить, обследоваться, чтобы по возможности пролечить своє, пускай це вже як онкологічне состояние, на ранній стадії. І ми говорили ось перед ефіром, да, на роботі зустрічалися, Олександр Володимирович, що постійна динаміка є, да, ось, наприклад, по тому ж самому раку шийки матки. На сьогоднішній день рак шийки матки, він входить до п'ятірки найпоширеніших онкологічних захворювань у жінок в Україні. Пік захворюваності приходиться десь в порядку на 25-45 років, це дітородний возраст жінок. От. І кожного дня в Україні від раку шийки матки помирає до 6 жінок. Але при всьому при цьому, от на сьогоднішній день я дуже вдячний, що ви нас запросили на вашу передачу, тому що ми можемо надати інформацію, як попередити рак шийки матки, як не довести до виникнення запущених стадій раку шийки матки. Тому що на сьогоднішній день так звані захворювання, тобто так званий рак шийки матки з нульовою стадією, він лікується дуже добре, і жінки після цього можуть народжувати дітей. От, тобто на ранніх стадіях рак лікується дуже добре. От. Але в наших випадку, в нашому, до нас поступають хворі вже в запущених стадіях або в тих стадіях, де нам треба приміняти комплексне лікування, тобто то є і лучова терапія на сьогоднішній день, і оперативне втручання, а також додати ще й хіміотерапію. Як би то не було, це дуже важко і для пацієнта, і подальшого прогнозу даного захворювання. І, Ганна Олександрівна, стосовно раку молочної залози, ми знаємо, що, скажімо так, це хвороба, яка займає лідируючі позиції саме в сенсі частоти виникнення, да, частоти захворюваності. Чи є, скажімо так,
І протягом часу збільшення кількості захворівших за рік, чи збільшується частота захворюваності? Ну, я хочу сказати кілька слов о дні боротьби з раком, міжнародний день боротьби з онкологічними захворюваннями. Цей день призван обратити внимание, ще раз обратити внимание общественности, бізнесу, політичних деятелей і людей, населения страны, вот стран всех, к проблеме онкологических заболеваний. Проблема стоит во всем мире. И в нашей стране вот существует такое мнение, такие мысли, что если поставлен диагноз рака, любой локализации, это приговор. Так вот этот день призван, в этот день рассказывают и доводят информацию всем, что рак это не приговор, это просто болезнь, которую надо лечить, и надо лечить вовремя ее. Это относится и к раку молочной железы. Рак молочной железы это патология, которая увеличивается, растет во всем мире заболеваемость. Каждый год у нас увеличивается количество женщин, впервые заболевших раком. По статистике, каждые 37-40 минут ставится диагноз рака одной женщине у нас на Украине. И каждый час одна женщина умирает от рака молочной железы по данным статистическим Украины. Это заболевание, которое можно предупредить. Это заболевание, которое можно лечить на ранних стадиях довольно успешно, применяя сегодняшние все методы лечения, и химиотерапию, и лучевую терапию. И можно выполнить операции, которые позволят сохранить молочную железу, что больше всего останавливает женщин перед лечением от утрата молочной железы. От я тільки хотів би уточнити стосовно звертання уваги бізнесу. Я знаю, що є приклади, да, реальної допомоги бізнесменів. У нас існує і той самий центр реабілітації, який не обійшовся і без допомоги, да, меценатів Людмили Володимирівни Шовіної. Ось, а наскільки взагалі можливо до нашого бізнесу достукатися, ну, щоб була не одна Людмила Володимирівна, да, наскільки? Ну, зараз от у нас є государственна частна на базе государственно-частного партнерства передвижной диагностический центр. В этом центре есть маммограф, в этом центре есть аппарат УЗИ и, возможно, выполнение каких-либо исследований гинекологических, осмотра женщин. Вот. На сегодняшнее время осмотрено передвижным центром осмотрено около 900 женщин. Вот. Выполнена маммография и УЗИ. При этом вся выявлена. В основном все женщины, которые обследовались и у которых выявлена будь какая любая патология молочных желез, обращаются либо в онкодиспансер, либо обращаются к своим семейным врачам, к своим городским маммологам или в частный центр, центр томотерапии, где тоже ведется прием и проводится дополнительное обследование для уточнения диагноза и принятия решения о дальнейшем лечении. Вот, очень выгодное партнерство для населения, для наших женщин, потому что трейлер приезжает практически, ну, чуть ли не под дом, стоит несколько дней. Вот, и женщины могут за чисто символическую сумму 1 гривну пройти обследование, которое, ну, нет, на которые у них нет времени. Вот. Зачастую это просто семейные дела, зачастую это просто не, ну, не такое, не, нельзя сказать, недобросовестное отношение к своему здоровью. Знаете, ну, можливо, всего, немає дійсно ось розуміння мотивації, навіщо, да? Ось якось ми начебто і пояснюємо, кожного року ми збираємося, в принципі, в тому чи іншому складі, да? Багато з вас, ви всі не перший раз в студії, да? Ми проговорюємо постійно. Але розуміння, для чого, наприклад, жінкам проходити мамографію, так розумію, що ще не з'явилося такого повноцінного. Найбільше жінок в належному віці проходить мамографию, как это належить? Ну, сейчас уже, ну, благодаря, наверное, все-таки информированности населения, молодые женщины, в основном молодые женщины после 40 лет, ну, есть такая категория женщин, которые приходят на скрининговое обследование, то есть у них жалоб нет, никаких, ничего, они пришли для того, чтобы пройти обследование и убедиться, что они здоровы.
Вот. Очень хорошо, что есть такие женщины, но часть женщин к нам, к сожалению, приходит в запущенных стадиях. Рак молочной железы – это визуальная форма рака, которая должна диагностироваться в нулевой и в первой стадии, максимум в первой стадии. А у нас треть женщин, то есть почти 30%, приходит в запущенных стадиях. Это третья-четвертая стадия. Когда, конечно, гарантировать полное выздоровление, успешное лечение и органосохраняющее лечение, органосохраняющие операции практически нельзя. Програма «Радіо Майдан», сімейний лікар. В гостях у мене фахівці Кіровоградського обласного онкологічного диспансеру. Ми спілкуємося напередодні Всесвітнього дня боротьби з раком, який буде 4 лютого. Нагадую, телефон прямого ефіру 24-09-55. Наші радіослухачі та телеглядачі можуть дзвонити до нас, ставити свої питання або надавати якісь коментарі. Повторюю, номер телефону прямого ефіру 24-09-55. І представлю поіменно, да, фахівців, які присутні сьогодні. Сьогодні є гостями, які сьогодні вам розповідають про боротьбу з раком. Олександр Жигун, завідувач урологічним відділенням, Ганна Богатир, завідувач мамологічним відділенням, та Олександр Бондаренко, завідувач гінекологічним відділенням Кіровоградського обласного онкологічного диспансеру. Пролунало про те, що рак можна попередити. Хотілося б докладніше, щоб наші слухачі і глядачі дізналися про саме профілактику, яким чином зробити, щоб не захворіти на рак. Це спільне питання, але я знаю, що саме гінекологам тут найкращі позиції, да? Тому так, що реально якщо є... Якщо ми повернемося до раку шийки матки, то я вам маю сказати таку річ, що воно не є спадком і не виникає раптово дане захворювання. Дана патологія завжди з'являється на фоні дисплазії або інших предракових змін на шийці матки. І одною з причин, що сприяє цьому, це наявність у людини захворювання так званого віруса папіломи людини. Тобто є два штами, це 16 і 18, які можуть спровокувати епітелій шийки матки для переродження в ракові клітини. На сьогоднішній день розроблена вакцинація проти раку шийки матки. Це два типи вакцин, які використовуються в всьому світі. От. На Україні в нас на сьогоднішній день знаходиться така вакцина, як Cervarix, яка відповідає профілактики іменно за 16 і 18 штамп папіломовірусу чоловіку. От. А також є така вакцина, як Гардасіл, в яку входять 4 типи, 4 штами. Це 16, 18, 31 і 45. От. Тобто дані жінки можуть робити профілактику даного захворювання і в подальшому знати, що в них не виникне рак шийки матки. Якщо повертатись до того, як жінка, яка пройшла профогляд, якщо повернутися до профоглядів, то кожна жінка має проходити профогляд один раз в рік. Незалежно від того, що ж її турбує чи не турбує, але профогляди в гінекологічних кабінетах, а також, якщо це сільська місцевість, на базі ФАПів, проводиться з цитологічним скринінгом. Цитологічний скринінг, він не має таких фінансових дуже великих затрат. І він нам допомагає на сьогоднішній день виявити так звані предракові захворювання, так звана дисплазія. Дисплазію першого, другого і третього ступеню. Вже після дисплазії третього ступеню вже йде рак. Так званий... Ну так, щоб зрозуміла наша аудиторія, можливо, це не кожному. Да, цитологічний скринінг, я перекласти, так скажімо, більш простою мовою, це жінці мають зробити мазочок, да? Так. При огляді її на так, при гінекологічному огляді робиться так званий цитологічний скринінг. Тобто просто береться мазок з шийки матки. Чи є в цьому проблема? Чи є ситуації, коли огляд є, а мазку не роблять і не проводять цей цитологічний скринінг? На сьогоднішній день такої проблеми нема, так як якщо раніше могли лікарі або акушерки говорити, що в них недостатньо зеркал, щоб провести скринінг, недостатньо для забору матеріалів тих же шпателів, то на сьогоднішній день, враховуючи, що є одноразові так звані набори, в які входять і щіточка, і скельце, і зеркала, тобто то не є вже такою великою проблемою. От. І даним скринінгом ми можемо виявити
чи запідозрити патологію шийки матки, і вже, якщо вона виявлена, починати її лікувати, щоб не доводити дану жінку до захворювання, тобто на рак шийки матки. Я вже, може, повторюсь, якщо у нас з 2008 року на базі Кіровоградського онкодиспансера був закуплений радіохвильовий ніж, так званий апарат Сургітрон, за допомогою якого ми на сьогоднішній день робимо радіоволнові канізації шийки матки. При нульових стадіях раку шийки матки воно дає дуже хороший ефект, тобто вилікування. Дані жінки потім знаходяться на спостереженні, але, я повторююсь, вони можуть вагітнити, виношувати дітей і взагалі забувати про дану хворобу, що вона в них колись існувала. От, тобто, опять же повторюю, що на ранніх стадіях лікувати дуже добре онкологічне захворювання, але в більшості випадків до нас попадають люди іменно в запущених стадіях. Отже, у нас 1, 2, 3, грубо кажучи. По-перше, для того, щоб не захворіти або знизити майже до нуля, да, ймовірність захворіти на рак шийки матки, ми маємо такі інструменти, як вакцинування. Да? Так. І, до речі, треба проговорити, кому саме треба проводити, чи всім підряд, да, з якого віку. Ділося в тому, що якщо брати європейські країни, то вони проводять вакцинацію дівчатам, які почали жити статевим життям. Угу. Але на сьогоднішній день є статті, де рекомендується з 13-літнього віку, тобто з початку мензіс, проводити дану вакцинацію. От. Як починаються місячні або менструації? Так, можна то проводити. Що рекомендовано. І якщо ми маємо пацієнтку з передраковими станами, то їй, в її ж інтересах, да, максимально пролікуватися і не допустити переходу, тим більше там, в першу, в другу, а в другу Б стадію. Так, так, щоб так було максимально зрозуміло. Стосовно ранньої діагностики урологічних хвороб, да, онкохвороб, особливо раку передміхорової залози, ми маємо реально також інструмент, який може серйозно підказати людину, ще нічого не турбує, ніяких проблем ще він не відчуває, да, пацієнт, але по аналізу ми можемо дізнатися, що є як мінімум підозра на рак передміхорової залози. Наскільки цей інструмент адекватно використовується нашими мешканцями області, наскільки адекватно використовується первинною мережею, наскільки всеохоплюючий такий є обсяг, да, ось тестом ПСА, який допомагає за раком передміхорової. Ну да, що касається урологічної патології, в частності рака предстательной железы, есть онкологический тест, который позволяет заподозрить рак на ранней стадии. Это простат-специфический антиген, который в норме выделяется клетками предстательной железы. Но при изменениях в онкологическом направлении в предстательной железе этот уровень простат-специфического антигена, или ПСА сокращенно, он увеличивается. Кому рекомендуют сдавать этот анализ? Ну, во-первых, всем мужчинам старше 50 лет однозначно нужно знать уровень своего ПСА. И в зависимости от этого уровня, либо наблюдение, либо до обследования. Вот. Дело в том, что при любом обращении мужчину выше указанного возраста, пускай это будет участковый терапевт, пускай это будет специалист смежного профиля. Действительно, в наших городских учреждениях и, в частности, в онкологическом диспансере назначают этот тест для того, чтобы знать исходные показатели. Дело в том, что, опять же таки, при раннем выявлении есть подозрение на основании теста. Это позволяет более детально обследовать мужчину, что включает трансректальное ультразвуковое исследование и пальцевое ректальное исследование. В комплексе все эти три метода диагностики, они позволяют сделать какое-то заключение. При комплексном подозрении, назовем так, на злокачественное образование проводится биопсия предстательной железы, что позволяет уже микроскопически действительно подтвердить или опровергнуть это заболевание. Что касается эффективности раннего выявления, то опять же таки, чем раньше выявляется онкологическая патология, тем более вероятность есть на выздоровление. В частности, первая и вторая стадия предстательной железы, пациенты подлежат радикальному оперативному лечению радикальной простатектомии с последующим наблюдением. Более поздние стадии
Это уже только гормональная терапия, прием антиандрогенов, приемы агонистов ЛГРГ, которые будут подавлять мужские половые гормоны в организме. Не говоря уже о том, что если мы находим злокачественный процесс в запущенном состоянии, то есть рак, имеющий метастазы. Здесь цена лечения возрастает действительно в разы, и зачастую это ложится на плечи пациента. Что касается профилактики, не профилактики, а раннего выявления вообще онкологической патологии, в частности урологии, большую роль играют профилактические профосмотры, которые, если пациент работает, в основном это требует предприятия, заставляет проходить. При наличии есть контроль, да? Контроль есть. Если пациент не работает, к врачам не обращается, в большинстве случаев никто никуда не ходит. А ведь обследование на анализы крови, лабораторные тесты, ультразвуковое исследование позволяет выявить рак почки, допустим, рак мочевого пузыря тоже на ранних стадиях, когда нет еще никаких симптомов. І, до речі, ну нікому ж не заважає, да, один раз на рік прийти і комплексно перевіритися, да. Ось всі, я дуже просто закликаю вас, нашу аудиторію, да, всі передайте один одному, давайте, окрім обласного радіо Скіфія центр, використовувати ще сарафанне радіо, да. Виповнилося 50 років, чоловіки мають знати про аналіз ПСА. Зайдіть до свого сімейного лікаря або дільничного терапевта по-старому, да, і запитайте, яким чином можна це здати. Да, я розумію, що це є певні витрати фінансові, але вони не є такими прям, ну, нереальними, да, вони не є такими дуже дорогими. По сравнению с проблемой возможной, то это... Поки що таких програм, щоб вам все це було зовсім безоплатно, безкоштовно, не існує, але це можливо для свого здоров'я це зробити. Да? І стосовно раку молочної залози, ми з Ганною Олександрівною, я навіть не знаю, скільки разів вже, да, говорили стосовно ранньої діагностики, але тим не менше, я думаю, що не буде зайвим говорити про це ще і ще раз, да? Наскільки можна зсунути це питання, ось кількість занедбаних, майже третина жінок, які занедбані, да? Якщо було б самообстеження нормальне, якщо б була нормально зроблена скринінгова програма, якщо б всі жінки проходили все ж таки мамографію, да? Стартову і далі кожного року, починаючи там з 50 років, як це належить, можливо б все ж таки у нас не було б такої великої кількості пацієнток, які з візуальним раком приходять на третій, на четвертій стадії. Які є резерви, яким чином можна, скажімо так, мотивувати наших жінок більш ретельно піклуватися про своє здоров'я? Ну, жінок мотивувати можна, але ще потрібно звернути увагу врачей общей лечебной сети. У нас, благодаря государственному финансированию, около 7-8 лет назад установили маммографы в 6 районах. Вот. Если в Гайвороне маммограф поломан и не работал, и за весь год не выполнено ни одной маммографии, о каком скрининге мы можем говорить? Если в Новоукраинском районе есть маммограф, у них есть центральная районная больница, где находится на стационарном лечении определенное количество пациентов, среди них есть и женщины. Им как не проводилось, но сейчас проводится, но не в том количестве, которое должно проводиться исследование молочных желез. Почему-то все считают, что можно сделать УЗИ и поставить диагноз. Для того, чтобы правильно поставить диагноз или предопухолевую патологию, или опухоли молочной железы, прежде всего, это состоит из трех пунктов. Это самообследование молочных желез, которые должны проводить женщины, начиная с 17-летнего возраста, 16-17-летнего и всю оставшуюся жизнь. Их должны обучить, семейный врач должен обучить, акушер-гинеколог, вот, маммологи, которые выделены во всех районах, но практически не ведут никакой работы. Следующий этап – это клиническое обследование молочных желез. Это должен выполнять медицинский работник, это акушерка смотрового кабинета, это семейный врач, это хирург, все те, к которым обращается женщина. Если это все пройти, то очень трудно пропустить опухоль. И третий этап – это маммография, и у женщин до 40 лет – это ультразвуковое исследование. Вот это три этапа диагностики любых заболеваний молочной железы. И в том числе, если женщина прошла это все,
и ничего не нашли, значит, женщина здорова. Маммографический скрининг, ну, конечно, он дорогостоящий, но женщина до 40 лет не выполняет его. Женщина после 40 лет выполняет раз в 2 года при отсутствии какой-либо патологии. При наличии патологии вот, женщина осматривается врачом-специалистом и назначается необходимое, может быть, через год, через 3 месяца обследования. И ультразвуковое обследование после 50 лет, маммографическое исследование должно проводиться ежегодно, потому что с каждым годом риск развития рака молочной железы увеличивается. И ультразвуковое обследование может проводиться в любое время, ну, в зависимости от менструального цикла женщины. И несколько раз, сколько раз угодно женщине. У одного врача, второго, третьего, как ей заблагорассудится. Вот. И любая выявленная патология женщину должна насторожить. Потому что рак молочной железы, как и любая онкологическая патология, не возникает на здоровой ткани. Он возникает на предопухолевой патологии. Вот это и шейка, рак шейки матки тоже не возникает, Александр Владимирович говорил. Так вот, лечение, успешное лечение доброкачественных гиперплазий молочных желез, доброкачественных опухолей молочных желез, диспансерное наблюдение за женщинами, у которых есть семейный рак. Сегодня мы имеем возможность, у нас открыт филиал лаборатории CSD, и мы имеем возможность определять наследственный рак BRCA1 и 2. То есть выделять группу женщин, у которых в роду есть больные женщины по женской линии, вот, и женщина, проверившись, сдав анализ крови, может знать, какой у нее риск развития рака молочной железы. Эти женщины должны выделяться тоже в особенную группу и проводиться наблюдение за ними и обследование для того, чтобы предупредить развитие рака молочной железы. І стосовно роботи поліклінічного відділення нашого закладу Кіровоградського обласного онкологічного диспансеру, у нас завжди в реєстратурі був телефон, да, і ми достатньо довго користуємось ним, а телефон це 24-26-20, міський телефон, користуємось для того, щоб можна було подзвонити і заздалегідь записатися на прийом до мамолога, на прийом до гінеколога, до профільних фахівців. Да. Тепер в реєстратурі з'явився ще й мобільний телефон, який я також продиктую, а телеглядачі зможуть побачити його в титрах. Працювати він буде по буднях з 13 до 16 години, коли все ж таки трошки менше наплив пацієнтів. Отже, по буднях з 13 до 16. Цей телефон 050-840-45-49. Я повторю номер телефону реєстратури поліклінічного відділення, диспансерного поліклінічного відділення комунального закладу Кіровоградський обласний онкологічний диспансер. 050-840-45-49. І єдине, що не треба всі області профогляди їхати в онкологічний диспансер проходити, да? Тому що реально зараз навіть є перевантаженість пацієнтами, які просто не звертаються за місцем проживання, а для того, щоб перевіритися, їдуть саме в Кіровоградський обласний онкологічний диспансер. Яке місце закладу третього рівня, чому, власне, не проводиться профогляд всієї області саме в нашому закладі? І коли варто до нас звертатися, да? Коли це правильно? Как вы уже сказали, первоначальное обращение это действительно к врачу по месту жительства. То ли это семейный врач, то ли это узкий специалист районной больницы. И при комплексном обследовании по месту жительства, что включает вышеперечисленные методы диагностики, тот же тест ПСА, тот же самое ультразвуковое исследование, общие анализы крови, общие анализы мочи, при комплексном обследовании, имея подозрение хотя бы по одному из факторов, тогда пациент направляется на дообследование в областное учреждение. Что хочется сказать, еще добавить, что касается урологической проблемы. Это мы говорили немножко о профилактике. Есть множество пациентов, у которых уже есть жалобы, и которые по многим причинам не обращаются к специалисту. То ли это какая-то скромность, то ли это боясь выявить у себя злокачественного образования. А дело в том, что от этой проблемы, если она зарождается, от нее, ну, как бы убежать сама не получится. По себе не да, она рано или поздно проявит себя, но уже в той ситуации, когда бороться с ней будет намного хуже. Поэтому ну, первоначально все равно да, обращение по месту жительства пациентов. І чи є у вас якісь, можливо, побажання, яких пацієнтів, з якими обстеженнями хотілося б бачити в себе на прийомі? Чи, в принципі, це не важливо рівень попереднього обстеження пацієнтів, які скеровуються або направляються в Кіровоградський обласний онкологічний диспансер?
Ну, что касается урологической проблемы, это должен быть однозначно общий анализ мочи, общий анализ крови, биохимические показатели, что свидетельствует о работе почек. Это ультразвуковое исследование, это онкомаркеры, которые специфичны для данной патологии. Более углубленное исследование в плане цистоскопии, она не везде выполняется и не везде может быть выполнена. И выполнять ее лишний раз в районе, а потом смотреть уже в областном учреждении нет никакой необходимости. Те же самые дополнительные исследования, там КТ, компьютерную диагностику, там МРТ, в принципе, если нет профильных особых. А стосовно ось Ганни Олександрівни, Олександра Володимировича, стосовно ваших пацієнтів, чи є необхідний, скажімо так, мінімум обстежень, який бажано було б отримати у пацієнта, первинного пацієнта, якого направляють в онкологічний диспансер? Чи в принципі це? Ну, женщина должна обратиться к семейному врачу. У нас сегодня институт семейных врачей вроде бы есть, но он не выполняет ту функцию, которую он должен нести. Во-первых, пациенты не всегда доверяют врачу и сомневаются в его компетентности, что приводит его в онкодиспансер. Вот. Если женщину встретили, обследовали так, как нужно, и отправили на скрининговое обследование молочных желез, будь то маммография или УЗИ, и не выявили никакой патологии, надобности ей приходить в онкодиспансер нет. Если у женщины выявили какую-то доброкачественную гиперплазию молочных желез, на втором уровне сегодня в каждой поликлинике есть выделенный врач-маммолог. Вот. К сожалению, работа здесь тоже у нас не очень хорошо ведется. И женщины, минуя этот второй уровень оказания медицинской помощи, приходят в онкодиспансер. Они приходят с обследованиями молочных желез, часто приходят с обследованиями молочных желез, и приходят с... иногда женщины назначают себе обследование. Вот она сделала маммографию полгода назад, написано там диффузная мастопатия, хотя написано контроль через 2 года. Ей что-то не понравилось, и она решила сделать еще раз маммографию. Желательно, конечно, чтобы обследование назначал доктор, потому что доктор задает вопрос диагносту и должен получить на него ответ. А сама женщина, ну, как-то не может интерпретировать диагноз, который поставили. Отже, час, який був відведений нашій програмі, він сплив за цей час. Але я думаю, що ми все ж таки змогли ще раз нагадати, да, про необхідність, як подумати про профілактику, так і подумати про ранню діагностику, яким чином, власне, краще звертатися до фахівців третього рівня для того, щоб бути максимально підготовленими. А я нагадаю, моїми гостями сьогодні були Олександр Жигун, завідуючий урологічним відділенням, Ганна Богатир, завідуюча мамологічним відділенням, та Олександр Бондаренко, завідуючий гінекологічним відділенням Кіровоградського обласного онкологічного диспансеру. Дуже дякую, колеги. А вам на все добре, будьте здорові, до зустрічі в ефірах.